Всім доброго дня, з вами канал The Gun TV і я Олександр. І сьогодні я вам покажу непоганий мод для ігри Farming Simulator 19. Цей мод не є якоюсь новим видом техніки. Він лише перемотує час. Все, що потрібно, це зажати кнопку 0 на клавіатурі. І дивіться, що відбувається. Він перемотує в 12 тисяч разів швидший час. І я вважаю цей мод, читерський він не являється, просто що, якщо ми щось посіяли, щоб не ждати нам якийсь довгий час, поки воно виросте, можна встановити цей мод і зробити це набагато швидше. Як ви бачите, дуже швидко проходить день. Зараз я вам покажу, як скачати цей мод. На даний сайт ссылку я кину в описі. Тут пише скачати мод. Відкривається Mail.ru диск. І просто нажимаєте скачати. Я це вже робити не буду, бо він в мене скачаний. І те, що ви скачаєте, копіруєте в папку «Пользователь», ваш пользователь, ваші документи, MyGames, Farming Simulator Mods. Ось до він тут є, ви його просто копіруєте сюди. Після цього запускаєте ігру і при виборі на який пользователь зайти, на яке сохранення, яке відкрить, там треба буде поставити галочку над даним модом. Там все просто і зрозуміло. Мод є, як ви бачите, робочий. Так що ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я далі буду викладати відео, жду нового мікрофона, оскільки записую зараз на телефон. Пишіть коментарі. Можливо, вас щось цікавить по даній ігрі. Пишіть коментарі, я дам відповідь і послухаю вас. Всього вам найкращого.